Артилерист у свої 21 навесні достроково закінчив військовий виш і одразу ж на війну. Ти розумієш відповідальність, яка на тебе покладається. В тебе немає часу думати про страх. Девіз 71-ї бригади – безжальні. Це, кажуть бійці, вже добре відомо тим, хто стикався у бою із єгерями-десантниками. Коли противник бачить наші шеврони, вони вже відповідно знають, що це за бригада. Відповідно, що зараз буде дуже жарко. Ось так звучить американський кулемет «Браунінг» дуже потужного калібру – 12,7 на даху бронемашини. На ексклюзивних кадрах, знятих самими бійцями, видно, як бронемашина наганяє страху поміж окупантів.